У центральному суді відбулося слухання у справі вбивства на Аляудах. У Миколаївській музичній школі номер 1 обрали нового директора. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Дослідили відеодокази та допитали свідка. У центральному районному суді відбулось чергове засідання з розгляду справи розбою і вбивства на Аляутському узвозі. Зала номер 4. Сторони в повному складі. Розпочався розгляд відеодоказів. Они знали, куда они ехали. Они знали, для чего они ехали. Они в целый месяц мониторили. Вони знали, куди вони їдуть. Вони знали, для чого вони їдуть. Вони цілий місяць моніторили Оленину сторінку. І в підсумку вони кажуть, що вони нічого про неї не знають. Брехня це все. Повністю знімали золото. Все це робила ця. І вона каже, що нічого не знає. Це просто ганебно. Артур Вацман, Іван Пігарев, Єлизавета Семирикова. Стверджують, нікого не вбивали. Значну половину з того, що ми побачили, не чути. Просто не чути, що каже мій клієнт. У прокуратури та суду інші аргументи. Понад годину досліджували відеодокази. В якості свідка викликають Дмитра Рака. Правоохоронець одним з перших спілкувався з підозрюваними. Зупинили, перевірили. Потім в кінці вже мені сказали, що ми зупинили, що тут в даному районі, де вони знаходяться. Звичайно, відбулося правопорушення. Ми перевіряємо осіб, які знаходяться на даній території. Чудово. Ще що? Ми їх перевіряли, і в кінці я їм сказав, що... тому що вони не підходили по орієнтуванню. Орієнтування, чесно кажучи, там була особа 25-30 років, чоловік один. Сьогоднішнє засідання відбулося за планом. Всі докази були досліджені. Все йде в визначеному порядку. На наступне судове засідання будуть допитані інші свідки. Нагадаємо, тіло 35-річної Аліни Щербан було знайдено в ніч на 1 серпня 2018 року на Аляутському узвозі. За підозрою в скоєнні злочину затримали одеситів – двох хлопців і одну дівчину. Вбита жителька Вітовського району. У той день жінка отримала пропозицію про зустріч від наочно знайомого чоловіка. Він та його молодший друг і подруга побили жінку болторізом. Наступне судове засідання відбудеться 23 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вперше у закладах такого типу в Україні трудовий колектив дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва шляхом таємного голосування обрав собі нового директора. Провести вибори запропонував миколаївський міський голова Олександр Сінкевич після 5-місячного трудового спору, який виник у січні цього року між колективом та екс-директором закладу. Вибори відбулись у приміщенні музичної школи. Міський голова Олександр Сінкевич сказав, що підпише контракт на 3 роки з тим, кого оберуть працівники закладу. Висунулися 3 кандидатів. Заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук Юрій Шевченко. Хочу вам завірити, що в мене є спонсори, які мені допомогли в другому колективі. Я за 200-300 тисяч покупку інструментів допомогли з ремонтом. І так я маю зв'язки. Тому я обіцяю, якщо ви виберете мене, я маю зв'язки, які можуть допомогти нам поміняти підлогу, отремонтувати кришу. Другою була кандидатура заступниці директора дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва Олени Ляшко. Перше – підготовка майбутньої культурної еліти. Я хочу створити разом з викладачами, разом з технічним та адміністративним персоналом школи нову українську сучасну мистецьку школу, де перше – учень у центрі навчально-виховного процесу. Акцент ставиться на формуванні компетентностей, характеру особистості, рівний і реальний доступ усіх дітей до послуг позашкільної освіти, свобода творчості. Третьою кандидаткою була Вікторія Домбровська. Вона не взяла участі в зустрічі. Трудовий арбітр Національної служби посередництва і примирення Світлана Начинова розповіла про причину трудового спору, що виник між колективом та керівництвом школи. Значен був заместитель директора.
Призначений був заступник директора без погодження, без подання документів і, як має бути оформлена за законом, в управлінні культури на кандидатуру конкретну. Була призначена Домбровська. Ось вона була кандидатом сьогодні на директора музичної школи. Колектив претензії мав до людини, що вона не має достатньо досвіду роботи, як заступник директора. Вона не могла впоратись зі своїми функціональними обов'язками. За словами Світлани Начинової, на звернення працівників школи директор, термін контракту якого спливав у травні цього року, не реагував. Відповідаючи на побоювання працівників, що новим директором може стати заступниця, через яку і виник трудовий спір, мер міста запропонував затвердити на посаді того, кого обере колектив. З 59 працівників музичної школи, які отримали бюлетені, 58 віддали голоси за Олену Ляшко. Головне, аби всі ви розуміли, що сьогоднішні вибори, вони в першу чергу є ваша відповідальність. Кожен з вас сьогодні взяв на себе відповідальність. Не поклав відповідальність на керівника, а кожен з вас взяв на себе відповідальність за прийняте рішення. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання інформація випуску. Далі дивіться продовження ранкової програми «Новий день». Зустрінемось о 8:30.